На теперішній час хворіє 22 481 особа, з яких 466 дітей. За останню добу в Одесі захворіло 545 осіб, в тому числі 18 дітей. На теперішній час амбулаторно лікуються 21 619 осіб, в тому числі 386 дітей. Госпіталізовано до лікарняних закладів хворих на COVID-19 та з підозрою 912 пацієнтів, в тому числі 54 дітей. Стаціонарний ліжковий фонд 1178 ліжок, з яких для дорослих 1025, для дітей 120 і 33 для вагітних. Всього забезпечення централізованою подачею кисню 981 ліжка, з яких 851 для дорослих та 97 для дітей, 33 для вагітних. Пацієнти в середньому ступені важкості забезпечені концентраторами, всього 661 концентратор. На цьому тижні перша лікарня отримала 10 концентраторів, і на цьому тижні ще 10 отримає перша лікарня. Для лікування амбулаторних хворих ЦПСМД є в наявності 325 кисневих концентраторів. Зараз йде процес закупки ще 180 концентраторів, буде в наявності в наших центрах ЦПСМД. Окремо хочу відзвітувати про забезпечення міських лікарень киснем. Станом на ранок ми маємо у резерві 17 тонн кисню. Впродовж дня чекаємо також на машину з 6 тоннами від припортового заводу. Кожного дня з п'ятниці ми отримуємо від припортового заводу 6 тонн кисню. Зараз в закладах охорони здоров'я розміщено 6 кисневих станцій. Станом на 15 листопада буде отримана ще киснева станція друга в нашу інфекційну лікарню. Зараз вона на таможні, вже в місті Одеса проходить таможену процедуру. Киснева станція у 10-й лікарні була підключена 1 листопада і до 15 листопада виробила орієнтовно 12 тонн кисню. Кожного дня економія складає приблизно 800 кілограм кисню. Також наша в інфекційній лікарні, вона тиждень майже працює, наша киснева станція, і ми заощаджили, благодаря нашій кисневій станції, приблизно до 9-10 тонн кисню. Кількість отриманого кисню по місту Одеса з 18 листопада по 15 листопада склала 102 тонни, витрачено 85. Всього було 4 поставки від Лінди, в середньому по 19 тонн, та 3 поставки від припортового заводу по 6 тонн, та 1 поставка 3 тонни, та нас забезпечив Краян, забезпечив киснем 8 тонн, 4 поставки в середньому по 2 тонни. Порівняльна таблиця витрат кисню лікарнями міста. Так, наша інфекційна лікарня в середньому за добу 5 тонн 400 кілограм. Вона отримала з 8 по 15 листопада майже 38 тонн кисню. З початку четвертої хвилі захворіла на COVID 694 вакцинованих пацієнта. 380 з них отримали повний курс вакцинації. Госпіталізовано за весь період до стаціонару в середньому ступені важкості 482 пацієнти. Важких форм захворювання та летальних випадків серед вакцинованих не спостерігається. 19 вакцинованих пацієнтів, з яких зараз перебувають в стаціонарі, важкого перебігу захворювання не спостерігаються. Станом на 15 листопада проведено 657 539 вакцинацій. Першу дозу отримали майже 359 тисяч осіб. Двома дозами щеплення майже 299 тисяч осіб. Зараз вакцинальну кампанію міста Одеси забезпечує 22 тимчасових стаціонарних пункти щеплення, 12 мобільних бригад та 11 пунктів масової вакцинації.
пункти масової вакцинації працюють щодня. Середня кількість вакцинових за добу складає 8 тисяч. Вакцинація проводиться на вибір. Вакцинуються чотирма вакцинами: CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer та Moderna. Вакцини є в наявності. На цьому тижні запрацював мобільний пункт вакцинації в трамваї. Вже за 3 доби провакцинувалось майже 400 осіб. З 15 листопада почалась вакцинація дітей з 12 років в міських дитячих поліклініках вакциною Pfizer. Відкриті кабінети во всіх дитячих поліклініках для вакцинації від коронавірусу. За останні два тижні з 1 по 15 листопада проведено 101 877 вакцинацій. Першу дозу отримали майже 49 осіб, двома дозами щеплення майже 53 тисячі осіб. З 1 по 8 листопада ми провели майже 50 тисяч вакцинацій, з 8 по 15 листопада на 1800 вакцинацій більше, майже 51 тисяча 800 вакцинацій ми зробили. І динаміка вакцинальної кампанії по місцям. Ми бачимо, що в вересні ми зробили 109 тисяч вакцинацій, в жовтні 208 тисяч вакцинацій, а з 1 по 15 листопада ми зробили майже 102 тисячі вакцинацій.